Це вулиця Кравчука. Позаду мене тривають роботи із заміни тепломережі, яка експлуатується більше 30 років. Ділянка труби аварійна. Через часті пориви в опалювальний сезон місцеві мешканці залишалися без гарячої води та тепла. Були такі проблеми і в нашому домі, і в сусідніх. Ті, хто мав гроші і можливість, то ті встановлювали собі бойлери. А ті, хто ні, то я знаю, що багато людей гріли там в каструльках. Деколи було таке, що взагалі не було води ніякої, дуже холодної. Звісно, незручно, куди тут зручно, коли в тебе немає чим помитися. 6 разів за 4 роки комунальники усували тут пориви на тепломережі, каже головний інженер проєкту Василь Бублій. Розповідає, полатані, зіржавілі труби демонтували. Нові львівського виробництва готують до монтажу. Вони кращі тим, що не пропускають вологі стійкі, тобто труби не будуть нас ржавіти за рік, два, п'ять. 160 метрів трубопроводів з матеріалами, з роботою обійдуться десь 5,8 мільйона. У нової теплотраси у кілька разів довший термін експлуатації. Вона більш ощадлива, каже керівник підрядної фірми Олександр Петренко. Гарантійний термін даної труби – до 50 років. Тепловтрати в цій трубі практично мінімальні. Це дуже велике значення має при умові теперішні теплоносії, скільки вартують. Тепломережа прилягає впритул до торгових контейнерів. Деяким підприємцям довелося зачинитися на час проведення робіт. Треба входити в положення, раз виділилися кошти, що є така можливість замінити труби, то чого ж їх не міняти? Може, хтось і був невдоволений, але лічно я не чула. А ви як ставитесь? Ну, як заробити хочеться, але ж і хочеться, щоб і тепло було зимою. Так що вибираємо менше зло. Підрядник Олександр Петренко говорить, пообіцяли підприємцям завершити роботи якнайшвидше. 3 неділі плюс-мінус. Ну, але, ну, кажу, якщо погодні умови зададуть, тому що от буквально на тому тижні вскрили теплотрасу, пішов такий дощ, ну, злива така, що в лотку просто по коліна було води. Дарія Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.